Познайомилися вони у 1897 році в Ялтинському санаторії. Його звали Сергій Костянтинович Мержинський. Білорус, службовець контролю Любаво-Роменської залізниці, одразу запав у серце Лесі. Її почуття не вміщалися в логічно мотивовані. Ні батьки, ні частина рідних та приятелів не хотіли розуміти стосунки двох важкохворих людей. Мержинський був хворий на сухоти легень, Леся на туберкульоз кісток. Та її почуття були глибокими, поєднуючи в собі дружбу і кохання. Після їх знайомства Мержинський часто став гостювати у Косачів у Зеленому гаю, та й Леся не втрачала можливості поїхати до нього в Мінськ. В один із таких приїздів Сергій дарує Лесі образ Мадонни Рафаеля, на звороті підписавши «На добру згадку про разом проведений час». Цей образ завжди був з Лесею, де б вона не була. Через рік після того, як Сергія не стане, Леся зізнається своїй знайомій Вірі Олександровій. Багато разів проходить в моїй пам'яті від початку до кінця, від першої хвилини нашого знайомства і до останньої хвилини нашого життя разом. Мені завжди здавалося, що це найкраще почуття, на яке я здатна. І я б не стала душити того в собі, якщо б воно з'явилося в інший раз. На початку вересня 1900 року приходить звістка про різке погіршення стану здоров'я Мержинського. Леся розуміє, що смертельна недуга вже не відступить від Сергія. Намагається хоч якось зарадити, допомогти. Часто я пишу тепер тільки Сергію Костянтиновичу. І буду писати, хоч би ніколи було вгору глянути, бо ці листи, здається, мені конче потрібні. Усупереч усім наполяганням не їхати до Мержинського в Мінськ, адже його врятувати вже було неможливо. Леся Українка була невблаганною, а дізнавшись сувору правду від лікаря, зазначить: «Тепер нема й мови про те, чи їхати, чи ні. Звичайно, їду. Я поїду, хоч би там що. Якщо не стане на це моїх грошей, я позичу. Дістану ще яку роботу і все-таки поїду». Як тільки на початку зими Сергію Костянтиновичу стане краще, я маю на це надію, ми вирушимо до Швейцарії. Леся все ж таки приїжджає до Мінська, і з січня 1901 року вона постійно знаходиться біля Сергія. Її сестра Ольга з відчаєм писатиме своєму чоловікові: «Сергій Костянтинович зовсім умирає. Що за мука була прощатися з ним. Зовсім прибиті родичі, а Леся, якби ти знав, яка вона нещасна, але все ж намагається бути спокійною перед Сергієм та його родичами. Енергійніша і бадьоріша за їх усіх. От уже доля в неї, ціле життя одна мука». В одну із тих страшних вирішальних ночей Леся Українка пише драматичну поему «Одержима». «Нехай в моїм житті все неправда, та вір мені, що я тебе любила. Чи ти гадав, я не зреклась себе? Зреклась. Я прокляла себе і душу, ту душу, що не хотів прийняти Месія собі на жертву. Де ж іще більше горе, як не могти віддати за друга душу?» Пізніше вона скаже про цю свою роботу: «Визнаю, що я писала в таку ніч, після якої вірно буду довго жити, якщо вже тоді жива залишилася. І якби хто-небудь мене запитав, як я з усього цього вийшла жива, я б могла відповісти: я створила з цього драму». Але дива не сталося, і 3 березня завершився земний шлях Сергія Мержинського. Перед смертю він надиктовує прощального листа до Віри Крижанівської-Тучапської, яка свого часу була його любов'ю. І Леся без докору зафіксовує на аркуші паперу це запізніле освідчення іншій жінці. Відтак на полях додасть від себе: «Він приречений. Хоча не чув вироку, але він відчуває його. Тільки я, коли згадую своє життя, то завжди боюся, коли б хто з вас не повторив моїх помилок. А помилка головна в тім, що багато сил йшло на даремну видержку, непотрібну терпеливість, а серцю давалася воля тільки тоді, як було вже пізно». 25 листопада 1898 року на вечорі, присвяченому пам'яті Котляревському, Леся познайомилася з Клементієм Квіткою, людиною м'якою за характером, замкнутою, яка в дитинстві пережила глибоку особисту драму, втративши батьків.
По смерті Мержинського між ними виникли стосунки, які видавалися викликом багатьом сучасникам. Вони кілька років, незважаючи на традиції, жили у громадянському неосвяченому церквою шлюбі. Та й Клементій Квітка був на 9 років молодший за Лесю. Але 1907 року розгортається справжня родинна драма з приводу вінчання Лариси Петрівни і Клементія Васильовича. Батьки вимагали від Лесі або ж узаконення, або розриву їхніх стосунків. Повідомлення про її заміжжя стало великою несподіванкою для знайомих, оскільки вони вважали, що з боку Лесі кохання не було, хоча визнавали, що Клементій обожнював її. Зрештою, сама письменниця визнавала цей крок як поступку. Перед своєю сестрою вона просто-таки вибачається за власну легкодухість і поступливість. Справа скінчена, ми звінчалися. Знайшли такого попа, що сам порадив коротший спосіб без оглашеній. Ми не запрошували нікого, крім свідків. Спасибі за повінчування і за добрі слова. Я думала, що ти осудиш мене за цей крок, що тобі буде трудно зрозуміти, як могли ми скласти зброю там, де ти свою держиш, не хилячи. Сподіваюся, що тепер матимемо спокій, хоч від людей. Все гаразд, ніхто нас нічим не мучить, і ми собі збираємось у Крим. Це вінчання стало для них своєрідним відступним, щоб їм не заважали жити разом. Леся вважала, що кохання – це самопожертва. І вона фактично врятувала чоловіка, наполігши поїхати до Криму, оскільки і Квітка був важко хворий. Подружжя обрало Ялту для тривалого проживання, оскільки тут вони не почували себе відірваними від усієї української культури. Квітка за фахом був юристом і працював у суді. Він прекрасно грав на роялі, чудово знав музику і глибоко цікавився фольклором. Саме йому ми завдячуємо, що маємо записи народних дум. Лесі Косач-Квітці, так вона підписувала останні роки життя свої листи, імпонував рід занять її чоловіка. Вона ретельно переписувала не тільки тексти його наукових студій, але й папери, яким він мусив давати раду як чиновник Російської імперії. Мати Лесі Українки, Олена Пчілка, була категорично проти будь-яких відносин дочки знатного роду із якимсь жебраком, так вона називала Клементія. Навіть після їхнього вінчання Олена Пчілка отруювала життя дочки у листах, де всіляко намагалася опорочити Клементія, називаючи його безчесною людиною, яка одружилася з грошима Косачів-Драгоманових. Молоді відмовилися від допомоги батьків, і усі гроші, які потрібні були для лікування хворої дружини, Клементій заробляв сам. Що спонукало Лесю йти на ризиковані для неї вчинки, коли у кльоні раптом виявилася відкрита форма сухот, на поїздки до Криму, на безкінечне піклування про свого чоловіка? Що було між ними любов чи дружба? Важко сказати. Але от який лист вона пише своїй любій подрузі Ольгі Кобилянській, дружньо називаючи її Хтосічок, а себе Хтось. Мій Хтосічок знає, що хтось завжди тримався добре з Квіточкою. Але тепер тримається ще ліпше, і тепер уже Квіточка зовсім не може без когось жити. Та й хтось близько до того. Я не знаю, яка буде форма чи формула наших відносин, але одно певне, що будемо старатися якнайменше бути нарізно один від одного і якнайбільше помагати один одному. Це головне в наших відносинах, а все решта – другорядне. За життя і після смерті поетеси Клементій був сповнений до неї глибокого почуття. У тодішній газеті «Рада» є приголомшливий опис похорону Лесі Українки. Похорону, якому всіляко заважали жандарми, зрізаючи стрічки з труни, намагаючись наказати людові не вести агітацію та припинити антиурядову маніфестацію. І коли все скінчилося, коли усі розійшлись, біля свіжої могили залишився лише один заплаканий, убитий горем Клементій Квітка. Як би не складалося, якими б важкими не були удари долі, все-таки Всевишній осявав поетесу промінням любові. Для Лесі Українки любов прийшла один раз, лишень обличчя в неї були різні. Уста говорять, він навіки згинув. А серце каже, ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча,
тремтить, бринить, немов сльоза гаряча, тут в глибині і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою.